На Запорізькому напрямку протягом минулої доби ворог обстріляв позиції українських захисників, а також цивільну інфраструктуру у районах Гуляйполя, Оріхова, Таврійського. На Запорізькому напрямку окупанти здійснювали вогневе ураження районів Дорожнянки, Новосілки та Малої Токмачки. Біля Останнього та Ольгівського завдали авіаударів. Ворог вів наступ у напрямку Макарівка-Времівка. Успіху не мав, відійшов. Тим часом у різних районах Мелітополя було чутно вибухи. А у черзі на евакуацію з окупованих територій до Запоріжжя загинула жінка. Евакуаційні колони окупанти не пропускають по кілька діб. Кількість смертей, які зафіксовано в колонах, вже перевищила десяток. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Сьогодні у черзі авто у Василівці загинула жінка. Разом з майже 4 тисячами людей вона намагалася виїхати з окупації на підконтрольну Україні територію. Проте не витримала очікування у нелюдяних умовах, які ворог створив на своїх блокпостах.